Як ми вже повідомляли, 18 березня відбудеться засідання сесії обласної ради. Одним з головних питань порядку денного стане уточнення бюджету розвитку. Тобто, на які саме важливі проекти буде спрямовано кошти з обласного бюджету. Задля того, щоб ознайомитися з ситуацією на місцях, голова обласної ради спільно з депутатами продовжують практику виїзних зустрічей. Наші кореспонденти підготували репортаж про соціальні потреби громади Рожнятівського району. Торік у селищі Брошні в Осади відкрили перший у Рожнятівському районі реабілітаційний центр для дітей-інвалідів. Заклад функціонує в одному з корпусів дитячого садочка «Світанок». Нині триває реконструкція також інших корпусів цього дошкільного навчального закладу. Паралельно з внутрішніми і зовнішніми роботами відбувається облаштування території та спорудження спортивних об'єктів. Це є садок з басейном. Практично вже на фінальній стадії реконструкція саме басейну. І взявши до уваги цю специфіку, ми прийняли таке рішення, щоб він був свого роду таким оздоровчим так само центром для дітей і по можливості для якомога ширшого кола жителів не тільки селища, а й району. Тому що однозначно це буде закладом освіти, профілактики та масового спорту, напевно, вже для майбутньої об'єднаної територіальної громади. Будівництво та реконструкція дитячих садочків є однією з найбільш нагальних освітніх проблем району, зазначає депутат обласної ради Денсар Іванів. Враховуючи те, що як і в Рожнятові, так і в Брошнові, так і в селі Сваричеві, так і по інших населених пунктах області є надзвичайно великою черга, і тому актуальним є питання завершення таких об'єктів, введення їх в експлуатацію. Завдяки конкурсу проєктів місцевого самоврядування кілька років тому стало тепліше і в садочку «Золота рибка», який розташований у Рожнятові. Коштом обласного бюджету тут замінено вікна на енергоощадні. Завдяки зусиллям громади замінено спортивний інвентар. Однак приміщення старе, а дах протікає, зазначає завідувачка. Тож нині тут знову очікують на фінансування з обласного кошторису. Наше приміщення введено в дію в 1981 році. І вже за той час, коли діяв садочок, то вікна розсохлися і дуже була велика проблема. У нас залишилися три приміщення, що треба поміняти ці вікна. У нас ще проблема із павільйонами. У нас кожна група має окремий павільйон. Протікають і павільйони. Перекрити треба дах. На завершальні роботи щодо реконструкції очікує ще один важливий об'єкт. Мова йде про очисні споруди поблизу Рожнятова. Не один рік селище міського типу не має куди скидати стоки. Очисні споруди, на які виділили понад 4 мільйони гривень з екологічного фонду Івано-Франківської області, наразі не працюють. Необхідно здійснити завершальний етап робіт. Це об'єкт є необхідний для обслуговування нашого районного центру Рожнятова. Є проблеми з старою лінією. Працюють дві насосні станції, які перекачують нечистоти на Брошню. І це, якщо цей об'єкт відкрити, ми дуже зменшимо навантаження по оплаті тих всіх послуг, а також зможемо допомогти комунальному підприємству, яке працює в нашому районі, для того, щоб обслуговували ті населені пункти. Окрім очисних споруд, нагальна екологічна проблема для гірського району – це берегоукріплення. Своєрідність Рожнятівського району полягає в тому, що тут дуже багато водних об'єктів, які, якщо за ними не доглядати, приносять багато шкоди. Є багато проблем із закріпленням берегів. Мусимо так само про це думати. Бо якщо сьогодні, скажімо, були ми на одній дамбі, якщо ми сьогодні не поправимо дамбу, скажімо, і для цього потрібно декілька мільйонів, ми опинимось перед проблемою через декілька років, коли треба буде декілька десятків мільйонів. Також делегація обласної ради спільно з місцевими депутатами та представниками адміністрації оглянула стан справ у центральній районній лікарні. За словами головного лікаря, окрім заміни медичного обладнання, тут планують здійснити заміну даху та ремонт системи водовідведення. Водовідведення буде коштувати десь біля мільйона гривень, а кошторис даху – це 826 тисяч. Ці кошти на дах ми плануємо, щоб нам виділила, може, з обласного бюджету, хоча заклали ми 300 тисяч вже в своєму бюджеті, але решту коштів просимо із обласного бюджету. Вирішувати наболілі питання можна лише консолідувавши зусилля місцевих громад, районної, обласної та державної влади, зазначив Олександр Сич. Якщо в якийсь об'єкт гроші вкладає і селищний бюджет, і районний бюджет, і обласний, і державний, і ще й громада працює, це консолідовані зусилля. І тільки треба йти на зустріч. Бачили сьогодні об'єкти, і душа радіє, що, в принципі, район такий, скажімо, спортивно-активний. Недаремно деякі громади вигравали обласний конкурс на кращу спортивну громаду.
Також керівники обласної ради поспілкувалися із сільськими та селищними головами, обговоривши проблеми та очікування від адміністративної реформи. Пропозиції представників територіальних громад планують озвучити на найближчій сесії.